Вітаю! Сьогодні 10 червня і це мій корисний сніданок. Готую на сніданок салат. Порізала один томат, цибульку зелену. Багато? Так. Дуже захотіла цибульки зеленої. А ви знаєте, якщо чогось хочете, потрібно вживати. Так. Так, що спочатку? Моцарела. Так я її не порізала, а на шматочки руками поділила. Так. Базилік. Базилік. Теж не різала, а маленькі листочки взяла. Трошки перцю. І сумах. Я казала, сумах куплю новий і покажу, як він виглядає. Дивіться, відрізняється колір? Так, відрізняється. Мій вже змінив, так, темніше став. А цей гарний. Чого так багато купила? Ну, дійсно, чого ж багато? 400 грамів всього лиш спеції. Так. А так, утричі дешевше, а мабуть і більш. Тому купила ось в такій великій упаковці. Одразу відсиплю своїм рідним і коліжанки. Так. Ой. Ох, ці коліжанки нічого не хочуть вживати. Нового. Ну, для них нового. Так, і що я ще хочу додати? Якщо, бачите, такі комочки, це добре. Коли він нібито сирий такий, нібито з водою, так? Це добре. Це свіже. Так. Але ж пилю припав вже. Ах! Ех! Ці продавці... Пиль не струхують. Так, але ж по пилі можна зрозуміти. Давно стоїть. Добре, забагато балакаю. Додаю. А тут воно не дуже хоче додаватись. Ну добре, додається потрошки. О, додала. Навіщо сумах? Його додають замість лимона. Трошки кислинка є. Ну і корисний сумах. Так що вживайте таке. Так. Олійкою полью. Олівковою сьогодні. Так. Смакота. А що ж ще у мене сьогодні таке? Я боюсь вам показати, що у мене сьогодні. Так. Але ж є, маємо те, що маємо. Дивіться, яке чудо. Яке чудо. Не смійтеся. Не можна сміятися. Це дуже смачне і дуже корисне. Пюрешка з квасолі. Так. Ось така квасоля чорна. От. І приготувала дуже корисну пюрешку. Ну, добре. Ви посміялись вже? А я буду снідати. Дивіться, що я придумала. Трошки прикрасила, на іншу тарілку поклала. Зовсім інший вигляд. І порція не така велика, як на білій тарілці. Ось що значить оптичний обман зору. Так? Ну, добре. Обман на білій тарілці був. Небагато. Небагато квасолі. Так. І ви ж знаєте, чорне стройніць. Добре. Буду їсти.
не враховуючи вигляд, сніданок дуже смачний і корисний. Тому хочу вам нагадати, щоб ви використовували квасолю чорну, білу, різнокольорову. Так, квасоль дуже корисна. По-перше, багато білків, а по-друге, у квасолі природній інтерферон. Всі знають, що таке інтерферон, так? Ну, добре, для гарного імунітету. Так. Але ж я відчуваю, що хтось каже, не можна квасоль їсти багато, чи зовсім не можна. Чи хто каже, не можу квасоль їсти. Так, можна і можете. Якщо придбаєте таку спеціальну чабір і будете трошки додавати, коли готуєте, будете гарно себе почувати. Ніякого вздуття не буде. Це вже перевірено 100 разів. Так. І я вчора розповідала про спеції і розповідаю саме про чабір, тримаю його, а кажу чабрець. Сама помилку зробили. Ні, ні, чабрець – це зовсім інше. Чабір. І не буде вздуття. А якщо у вас проблеми вже є такі, тому раджу перечитати і використовувати як ліки вже чабір. Заварювати і пити. І зникнуть всілякі вздуття. Так. Добре. І цибульку вживайте. Особливо давайте дітям, бо вони забагато солодкого їдять і немає потім апетиту. Так що якось привчіть до зелені цибулі, так? І теж буде дуже гарно з апетитом у діток. Так, десерт. На десерт полуниця. Так. Я казала, буду доїдати все, що є в холодильнику, заморожене. Так, не хочу. Такий настрій чогось, трошки порушився настрій, то я сьогодні собі буду балувати. Купила полуницю, абрикос і лохину. Ось таке чудо у мене сьогодні на десерт. Так. І... Вчора я додавала до салату йогурт такий, зробила сама, наріне. Всі знаєте, що таке наріне? Так, це дуже-дуже корисне. В магазині продається, але ж в магазині не таке, як ви зробите самі. Дійсно, я вчора куштувала, ну дуже сподобався такий йогурт на рене. А є такий напіток на рене. Ай. Зараз додам сюди. І так, дві ложечки. Так. І теж, як і зелений салат, і такий притрушу сумахом. Так, плохо тоситься. Ну, я пересиплю в іншу склянку. Відео обривається, нібито каже мені, хвати балакати. Але ж я трошки продовжую ще. Наріне, пробіотик, дуже корисне. І саме, якщо ви подивитесь інтернет, де люди обговорюють, так, хто приймав наріне, не закваску таку робив йогурт, а навіть капсули, ліки такі вже. Так, то дуже-дуже хвалять цей пробіотик. Вилікувалась від багато захворювань. А саме лікує дисбактеріоз. Дисбактеріоз саме по собі – це не хвороба, це наслідки різних хвороб. Так що для профілактики використовуйте. Так.
І що я ще хочу нагадати, я дуже давно знала про цей пробіотик, але ж не використовувала. Мабуть, не зовсім потрібна була, але ж знала. І знаю, із чого цю бактерію взяв вчений, до речі, вірмянський вчений, винахідник. Так, про це я не буду, хто зацікавиться, сам знайде і перечитає. Але ж ще знаю, що він назвав так в честь своєї доньки Наріне. Так що вживайте Наріне, вживайте смакоту, і ви будете здорові. Па-па!